На Хмельницькій автостанції номер 3 всі водії приміських маршрутів сьогодні вийшли на роботу. Виконуюча обов'язки начальника автостанції Олена Багацька на камеру спілкуватися відмовилася. Вона сьогодні ще й касир єдиної відчиненої каси. Всі вийшли ті, що приміські, які їдуть до 50 кілометрів. Олена Багацька каже, від ранку квитків продали небагато. А зазвичай скільки продають? Водієм сьогодні працює й директор приватного підприємства автоперевезень Андрій Наумов. Чоловік, який працював на маршруті Хмельницький-Черепова, під час карантину звільнився з роботи. Андрій Наумов розповідає, до початку роботи дезінфекцію в автобусі зробив, температуру йому зміряли, стоячих пасажирів не бере. Та їх і немає, додає чоловік. Першим рейсом 9 чоловік з села, другим 4. І в течение дня по 4 чоловіка. Ну, хоча б заправку було б відробити. Водій маршруту Хмельницький Буйболівці Олег Лишень каже, в нього пасажирів ще менше. Його перший сьогодні рейс був о 5:05 ранку з цього автобусного вокзалу. Туди ні одного, а назад двоє. Директор компанії автоперевезень, в якій працює Олег Лишень, розповів, перший день роботи на приміських маршрутах збитковий. У мене вже такі думки є, що я ще подивлюсь день-два, і, можливо, я буду вимушений взагалі зупинити перевезення, тому що це невигідно, або інший шлях – піднімати тариф. За словами Андрія Харкавого, за час карантину з його підприємства звільнилися 10 водіїв. Кожен хоче прогодувати свою сім'ю, і, звичайно, настрої були і до цих пір є, я б сказав, для пошуку іншої роботи. Водій Олег Лишень погоджується з усіма вимогами, каже, веде і реєстр пасажирів. З цим проблем то немає. Це заповняємо, записуємо. Якщо пасажирів буде не 2 чи 4, а всі 18 або й 20, водій, каже, сумнівається, чи встигатиме заповнювати реєстр. Директор компанії розповідає, через таку паперову роботу автобуси вибиватимуться з графіка. Водій відповідає за рух, за автобус, за пасажирів, але ні в якому разі не можна робити із водія секретаря. Навіщо запроваджують реєстрацію пасажирів, пояснює начальник управління інфраструктури облдержадміністрації Василь Остапчук. Ми не знаємо, які будуть наслідки відновлення сполучення. Ми хотіли б мати додаткову інформацію, якщо, не дай Бог, буде якийсь спалах і це буде зв'язано з транспортним сполученням, ми могли швидко ідентифікувати людей, які були контактними особами. Про перевезення пільговиків, категорії яких, каже Андрій Хоркавий, є десь 26, то особисто він проти таких перевезень. 10 років ми возимо пасажирів по приміських, міжміських, міжобласних маршрутах. Ми ще ні одної копійки не отримали компенсації за перевезення пільгових пасажирів. На відновлення маршруту Хмельницький-Старокостянтинів сподівався Василь Грубой, який мешкає в Старокостянтинові та працює в Хмельницькому. Маршрут понад 50 кілометрів. Чоловік перепрошує, що не голений, каже, ночував у знайомих. Нема умов, щоб побритись десь. З його слів, від початку карантину дістатися до роботи йому нічим. Деякі знайомі мені дзвонять, що Василю, ми їдемо там стільки-то і вже підвозять мене. А коли на роботі і нема чим добратися назад, вже дзвоню до колег. Добре, що такі люди є, що виручають і інколи переночую. А якби ні, то я навіть не знаю, як би на роботу їздити, чи на самокаті, чи на велосипеді. Стосовно міжобласних автобусних сполучень, то рішення про їх відновлення, каже Василь Остапчук, комісія розглядатиме в п'ятницю 29 травня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.